Йду додому. Всім привіт, якщо що. Йду зараз додому. Піздець, темно нахуй. Гримить, блискає, піздець нахуй. Я думаю, що зараз якийсь ураган, блядь, буде. Та може і буде, я не знаю. Дивіться, які хмари. На камені взагалі так не видно. Тут його молотили. То соя була. Фух. Трохи змучив, бо я десь півгодини вже йду додому. Мені піздець ще трошки далеко йти. Може кілометр через ці поля, ліси там далі. О, тут. Через тут ліси буду йти. Ой. Дуже змучився. Зараз ще маю стрейк, коротше, купу роботи, що маю зараз. Папка треба побрати. Обов'язково. Ой, дивіться, як файно змолотили. Але я навіть не замітив коли. Але навіть якщо причутись на камері, то чути як... Ні, то реально можете то чути дуже сильно. О там далеко, там, з тої сторони, там дуже, там комбайн молоти. А якийсь такий джундір. Офігенний. Змучився. Наше село. Так всі змучив, що то капець. Фух, о, а що я тут включив камеру? Дуже тяжко. Просто тут така дорога, трошки фігня. Фух. Я навіть не знаю, чи створювати мені новий канал, але певно, що буду створювати. Там папка буду знімати. Що можна? Там з Денисом, з Вадимом щось знімати. Краще щось там знімати. Якщо що там, я це викладу на YouTube. Подивіться мій минулий канал Денис Барбарис. О, дуже старий канал. Останній раз, коли я відео там знімав, десь може 2 роки тому. Ну, 1,5 року точно є. Не знаю, чи вже 2 роки тому, але... А може і менше. Не пам'ятаю. Йду через ліси. У нас на лужі побудували польотну посадку. Зараз вам знімлю, може, якщо буде видно. Зльотну площадку. Самоліти кожну секунду літають.